Розпочинаємо вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви до нас приєдналися. І впродовж наступних 45 хвилин будемо говорити про важливі для України питання з нашим гостем. Це Володимир Горбач, український політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, головний редактор сайту Євроатлантика.Інфо. Пане Володимире, ще раз добрий вечір. Добрий вечір. І ще раз дякую, що ви до нас прийшли. Питань є багато і розпочнемо ось з чого, що адміністрація президента не зацікавлена у співробітництві з МВФ. Шведсько-американський економіст Андерс Аслунд вважає, що до виборів президента, які відбудуться у 2019 році, МВФ чи Європейський Союз не дадуть Україні кредити. Давайте почуємо безпосередньо цитату з інтерв'ю, яке він дав «Економічній правді», і обговоримо це. Курс залежить від співпраці України з Міжнародним валютним фондом. Очевидно, що адміністрація президента не зацікавлена в подальшому співробітництві з МВФ. І я б не очікував, що до виборів президента, які відбудуться в 2019 році, МВФ чи Європейський Союз дадуть Україні кредити. Через це гривня залишатиметься слабкою. Зараз обсяг міжнародних резервів України становить 18 мільярдів доларів, але через малий обсяг імпорту цих резервів недостатньо. Українська влада дбає про власне збагачення, а не про добробут населення. Майбутнє гривні залежить від довіри до влади. Якщо до керівництва країни немає довіри, то, скоріш за все, справи йтимуть не дуже добре. Важко сказати, наскільки погано, але катастрофи не буде. Пане Володимире, і перш ніж проаналізувати таку цитату, таку заяву, я хочу глядачам кілька слів розповісти безпосередньо про пана Аслунда, аби вони зорієнтувалися в тому, наскільки ця людина є авторитетним експертом, бо він, окрім іншого, дипломат, провідний міжнародний експерт з питань національних економік України, Росії та країн колишнього СРСР, радник чисельних урядових та економічних організацій, і, як представляла його «Вільна Європа» в 2012 році, один з найкращих знавців політичної та економічної ситуації в Центральній та Східній Європі і на пострадянському просторі. Пане Володимире, я не знаю, пан Аслунд, напевно, його дипломатичний етикет не зобов'язує дипломатичною мовою висловлюватися, і він може собі дозволити, на відміну від більшості наших західних партнерів, які безпосередньо є чиновниками на високих посадах, висловлюватися більш категорично і більш прямо. Ну, перш за все, той фрагмент інтерв'ю, який зацитовано в ефірі, це заява політична, суто політична, вона не містить жодних економічних елементів чи моментів. І, якщо зовнішній експерт, громадянин іншої держави дозволяє собі робити політичні оцінки, заяви, то це потрібно саме так і сприймати. Оцінювати його не як економіста, а як, власне кажучи, політичного, не знаю, діяча, радника. Тим більше, що прізвище Андерса Аслунда мені особисто відомо дуже давно. Він справді дуже довго працює на цьому ринку, на пострадянському, я би так сказав, ринку інформаційному, коментування різних експертиз і таке інше. Ще з 90-х років він включений в ці всі процеси, знаходиться, звичайно, проживає у Сполучених Штатах, але тим не менше спеціалізується на пострадянських державах, Росії і Україні. І я чітко пам'ятаю, що він працював ще в ті часи, коли був президент Кучма. І так само був, умовно кажучи, був задіяний в певні, так би мовити, співробітництво з тодішньою українською владою. Він був задіяний у співробітництво з владою часів режиму Януковича, коли він так само активно робив, коментував, підтримував різноманітні речі. Різні позиції займав різний час. Очевидно, це залежало від того, з ким саме, на яких умовах він співробітничав з українського боку за часів, знову ж таки, Януковича. Ну і зараз його коментарі, вони носять суто опозиційний характер. Я думаю, що я би не виключав продовження його роботи, перш за все, як політичного лобіста з кимось в Україні, в українській опозиції, або і гірше. Або, знову ж таки, з цього фрагменту, його коментар такий, що він, головне, що сказано, що Україна не отримає ніякого
кредиту більше, і взагалі влада не зацікавлена в цьому. Ну, якщо слухати і дивитися першоджерела, коментарі, ну, наприклад, після зустрічі президента Порошенка і директора-розпорядника Міжнародного валютного фонду Крістін Легард, то їхні заяви обох абсолютно протилежні. І знову ж таки з фактажем, цифрами і датами. Тому ну, залишилось якби дожити, прожити там до принаймні травня, щоб зрозуміти, отримає Україна кредит МВФ чи не отримає, як говорить Аслан. І думаю, в нас буде можливість це перевірити на практиці. А якщо говорити взагалі про нашу репутацію України в очах міжнародних партнерів, знову ж таки, згаданого Міжнародного валютного фонду, Світового банку, тобто донорів, від яких ми частково, зрештою, залежимо, і залежать реформи в Україні, наше майбутнє, принаймні короткострокове. Чи можна зараз говорити про те, що цей кредит довіри, ми насправді його не виправдали, і зрештою ви про Крістін Лагард згадали, ми впродовж останнім часом відбулося, навіть останнього року, було кілька зустрічей Лагард з Петром Порошенком, і мені здається, що ця остання вже риторика, яка була після Давосу безпосередньо, і багато хто з експертів назвав це вже останнім китайським попередженням про те, що насправді увірвався терпець, і зрештою висловлювання стали більш категоричними. Йдеться про те, що або ви виконуєте те, під що ви підписалися і що ви зобов'язані зробити, або просто ми не будемо з вами співпрацювати, і більше жодних поблажок не буде. Ну, як на мене, ця гострота, вона перебільшена. І знову ж таки, якщо спиратися на безпосередні меседжі і повідомлення і президента Порошенка, і Крістін Легард, то все виглядає не так гостро, як коментують експерти. Бо, мабуть, ми вступаємо просто в останній рік перед президентськими виборами і, перед можливістю змінити владу. І всі ці питання дуже серйозно загострюються, набувають серйозної політичної ваги. Як для опозиції, так само і для влади, до речі. І так, і так. Тобто тут баланс є повний. Влада перебільшує, так би мовити, свою спокій і витримку і твердість позиції, а опозиція, навпаки, згущує фарби для того, щоб показати, що всі втомилися від України. Ну, за великим рахунком, головними промоутерами оцеї втоми від України є самі українці, які на зустрічах з міжнародними своїми партнерами, замість того, щоб говорити про досягнення і позитиви, які насправді є в країні, вони акцентують і, в принципі, дуже часто зводять всю комунікацію до недоліків, до проблем, до критики, до тематики корупції, антикорупційного суду і всього іншого і тому подібне. Ну, тут є, я би так сказав, дві частини, дві складові. З одного боку, справді, Україна не справляється з тими зобов'язаннями, які брала і обіцяла перед Міжнародним валютним фондом. Це теж правда, бо не всі зобов'язання виконані вчасно, вони відтягуються, переносяться, затягуються. Але так було завжди, насправді, у відносинах з Міжнародним валютним фондом. Україна там всі 25 років незалежності. Завжди щось на потім відкладалося. І ті, хто зараз критикують, вони робили так само, з колишніх політиків, я маю на увазі. Але з іншого боку, і наші західні міжнародні партнери, вони ставляться до цього занадто, так би мовити, формалістично. Тобто не розуміючи і не звертаючи увагу на можливі наслідки вслідування їхнім вимогам, продовжують, так би мовити, жорстко на них наполягати. В результаті можуть програти обидві сторони – і Україна, і Міжнародний валютний фонд. І, власне, ви говорили про те, що опозиції, зрештою, так і є, притаманно більш згущувати фарби і говорити про те, що насправді все погано, а влада намагається все ж таки і про свої позитиви говорити, про свої досягнення і, можливо, інколи навіть чогось не договорювати. Пам'ятаєте історію про підняття тарифів на газ, знову ж таки в контексті переговорів з МВФ? Тривалий час говорили про те, що ні, там насправді немає такої вимоги, пізніше, є, пізніше знов немає такої вимоги. І зараз вже, знову ж таки, з'явилося дві остаточні вимоги і обов'язкові насамперед до виконання – це антикорупційний суд і все ж таки підняття тарифів на газ. Тобто я так розумію, що з цим моментом, поки вже не було остаточного дзвіночка МВФ, влада затягувала, аби не збурювати настрої у суспільстві, бо чергове підняття тарифів, куди вже далі? Якраз і це є приклад того, про який що МВФ також не враховує внутрішньоукраїнський контекст, і особливо які політичні наслідки це
це може мати. Бо суспільство його терпіння і здатність до адаптації до нових умов, в тому числі до нових тарифів, ця здатність не безмежна. Здатність держави чи уряду компенсувати ці всі різницю цін субсидіями, вона теж не безмежна. Тому тут я згоден, щоб правильно було би прирівняти ціни, щоб була одна єдина ціна на газ, не було ціни там окремих цін для населення і для промисловості, наприклад. Це справді неправильно, так було довго, і це призвело до величезних дисбалансів, до фактично Нафтогаз України опинився на межі банкрутства через саме цей розрив і так далі. Це потрібно виправляти, і тут в цьому плані суто теоретично Міжнародний валютний фонд абсолютно правий. А українська влада, на мою думку, намагається витримати все-таки певну тактичну паузу, як мінімум до весни, коли споживання газу населенням, яке йде на опалення, особливо приватних будинків, воно вже якби буде завершене в цей сезон, пройти зимовий сезон, а потім можна буде говорити про ухвалення таких рішень. Я думаю, що в Міжнародному валютному фонді прекрасно це розуміють. Я думаю, що це все також було темою останніх обговорень під час зустрічі. І аби завершити вже безпосередньо цю тему, і знову ж таки ще згадаємо про пана Аслунда, нагадаю, це шведсько-американський економіст. Ще одна його заява в інтерв'ю «Економічній правді» про те, що українські високопосадовці насправді не зацікавлені в боротьбі з корупцією, бо контролюють економіку і отримують від цього прибутки. Давайте послухаємо. Хтось може запитати, чому високопосадовці можуть бути зацікавлені в уникненні економічного зростання. Відповідь така – тому що вони живуть на прибутки з монополій. Вони отримують прибутки, бо контролюють економіку. Зазвичай в дуже бідних країнах дуже багаті керівники, бо вони не обмежені в доступі до фінансових ресурсів. Немає ніякого взаємозв'язку між багатством керівництва держави та багатством народу. Бо вони зацікавлені в корупції, вони з неї живуть. Генпрокурор Юрій Луценко, мабуть, отримує багато грошей за те, що не бореться з корупцією. Якби він боровся з корупцією, він би нічого не заробляв, крім своєї невеликої зарплати. Власне, пан Аслунд згадав про генерального прокурора та Юрія Луценка. Тобто, ми вже говорили про те, що насправді ці слова, вони можуть бути, можлива ця співпраця безпосередньо цього експерта з опозиційними певними силами. Про це, можливо, ми пізніше колись дізнаємося. Але, зрештою, ця відпустка та генерального прокурора, вона набула розголосу. Він пообіцяв про те, що в наступній декларації все це буде зафіксовано. Але, власне, журналісти, зокрема, програми «Схеми» підрахували, що насправді такий відпочинок обійшовся б щонайменше 52 тисячі євро, а не у 10 тисячах, скажімо, заявив пан Луценко про те, що він отримав такий подарунок у 10 тисяч євро від старшого сина. І перш ніж ми це з вами обговоримо, я хочу, аби ми послухали, що з цього приводу пожартував, зіронізував у Твіттері колишній заступник помічника глави Пентагону з питань України та Євразії Майкл Карпентер. Генеральний прокурор України Юрій Луценко каже, що відпустка на курорті Four Seasons на Сейшельських островах – це те, що може собі дозволити типовий українець середнього класу. Це буде хорошим слоганом для кампанії. Я не знаю, як вам, а мені насправді неприємно, що вже це не було такого розголосу, і колишні чиновники, зокрема Сполучених Штатів, і європейські представники Європи, економісти і так далі, вони це коментують і доволі з однозначною такою позицією. Я, може, теж не можу бути дуже, так би мовити, абсолютно об'єктивним в оцінці даного питання, бо я особисто знаю Юрія Віталійовича Луценка і прихильно до нього ставлюсь. І знаю, і вірю, в принципі, його словам, його поясненням, які він говорить. З того, що я знаю, мова йшла, те, що ви сказали, про 10 тисяч, це був подарунок сина, і Луценко сказав, що це були квитки на літак. А проплата безпосередньо за проживання там на місці, це ще там було 20 тисяч, здається, так було озвучено. Тобто, але все, знову ж таки, не зводиться до 52, а є набагато менше, в районі 30, і я так собі думаю, і трошки більше.
Але знову ж таки, це чи це є для середнього класу хороший, так би мовити, хіба що раз в житті можна так з'їздити для середнього класу. В тому плані жарт Карпентера про те, що це могло би бути хорошим гаслом на виборчу кампанію, прекрасним було би гаслом, тільки мало би хто в це повірив, що це було б можливо в його житті. Хоча якби це справді сталося в його житті, то Луценку можна було би пам'ятник поставити за це, якби справді така можливість з'явилася в середнього класу. А я думаю, що, звичайно, що ми маємо справу з серйозною політизацією даного питання. Я ще пожартую більше, що наступним українським президентом стане тільки той, хто зможе довести суспільству, що він ніколи не був ні на Мальдівах, ні на Сейшелах, ні на Канарах. Тоді він буде такий, як абсолютна більшість виборців. І тоді він матиме шанс бути обраним. Тобто, якщо, скажімо так, собі нафантазувати, з приводу того, що ви сказали, то можна говорити про це, що ця політизація, вона спрямована на розпалювання такої ворожнечі між бідними, багатими, бо з іншого боку, хтось говорить про те, що, побачимо все в декларації, що до чого і як, але з іншого боку, це досить дороговартісний відпочинок, знову ж таки, це розслідування журналістів, знову ж таки, схем з приводу відпочинку президента і так далі, і так далі. Тобто, це є розпалювання такої ворожнечі, спрямованої на щось і для чогось. Я не думаю, що це прямо мета така розпалювання ворожнечі. Думаю, що задача така не ставиться. Це просто така робота сучасної журналістики, яка шкода, звичайно, що ця хвиля і підйом такий, можливо, навіть всенародний по боротьбі протидії корупції, воно часом набирає таких форм, як борці з корупцією, застосовують методи папараці, полюють там, фотографують, оцінюють і таке інше. Це для жовтої преси це дуже добре, а для результату боротьби з корупцією це не дає практично нічого, крім деморалізації суспільства, електорату і, можливо, навіть розпалювання цих всіх негативних емоцій. Бо, звичайно, люди це не можуть зрозуміти. Люди не можуть зрозуміти, як з'являються ці мільйони чи в готівці, в електронних деклараціях всієї політичної верхівки, практично, і депутатського корпусу, і таке інше. А в них в усіх є пояснення. У них є пояснення, де і як вони взяли, задокументовано і так далі. Бо воно вже в декларації в них є. І в даному випадку я думаю, що схиляюсь думати, що порушення, так би мовити, права чи закону тут може і не бути. Але тим не менше це порушує уявлення суспільства, суспільну мораль про те, як має бути, як мають себе поводити державні високопосадовці і ті люди, які, власне кажучи, повноважені від імені виборців керувати державою. Що вони можуть собі дозволити, незалежно від того, законно чи незаконно. А що вони, в принципі, не повинні були би собі дозволяти. Отут розрив величезний. Я думаю, що більше крапок над «і» зможемо розставити вже безпосередньо, коли побачимо нову декларацію Генерального прокурора, і тоді, можливо, справді не можна буде його звинувачувати в тому, що це, до речі, сталося ж в цьому році, так? Це вже після Нового року, то має бути декларація. Так, я власне про це. І багато говоримо ми про боротьбу з корупцією тут в нас в Україні. Щось виходить, щось насправді не виходить. І в цьому сенсі хочу додати інформацію про те, як, напевно, ще Велика Британія допоможе нам, не знаю, боротися з цим, не боротися, або, скажімо, викривати певні факти. Велика Британія, ми знаємо, що частина естеблішменту політичного любить купувати там нерухомість, багато чиї діти там навчаються і так далі, і так далі. Отож, 31 січня у Великій Британії набув чинності закон, ордери на статки нез'ясованого походження, який вимагає пояснити походження коштів, а інакше їх заберуть. Про це повідомляє Deutsche Welle. Закон спрощує процедуру притягнення до відповідальності нинішніх і колишніх чиновників, зокрема із України, за придбання передусім елітної нерухомості за брудні гроші на території Туманного Альбіону. Британські правоохоронці відтепер можуть почати розслідування у разі підозри, якщо якісь активи вартістю від 50 тисяч фунтів стерлінгів придбані політично значимими особами на кошти з незрозумілих джерел, зокрема через підставних осіб, на гроші з офшорних компаній чи за готівку невідомого походження. Політично значимими особами вважаються політики, у тому числі депутати різних рівнів, колишні та чинні держслужбовці, а також високопосадовці державних підприємств. Дія закону також поширюється і на пов'язаних з цими політично значимими особами людей, зокрема на родичів та помічників.
Як на вашу думку, це безпосередньо цей закон, який набув чинності у Великій Британії, безпосередньо може вплинути на багатих людей та в Україні? Доведеться, можливо, в інших країнах ховати свої гроші? Перш за все, це британський закон, і слава Богу, що Британія нарешті схаменулася. Бо вони оці всі останні історії про російське втручання, наприклад, в Брекзит, в виборчу кампанію, вплив на голосування, соцмережі і таке інше. Британці зрозуміли, що таке стає можливим, якщо є у вашій системі, в вашій країні є гроші, які, ну так мовити, є брудні. Да? От це роблять брудні гроші за рахунок того, щоб оплачувати всі ці послуги і роботу цієї всієї системи. Тобто мати в своїй країні брудні гроші, чиїсь чужі, це означає наражати національну безпеку своєї власної держави і робити її вразливою. Бо це корупція насправді. В тому числі і це можливість корумпувати британську державу, британських посадових осіб там, чи політиків, пресу і такі. А ми знаємо, що навіть там російські мільярдери володіють і газетами, і футбольними клубами в Британії, і таке інше. І перш за все, цей закон спрямований на протидію саме російським новоришам. І от це співпадає по часу з цим санкційним оприлюдненням списку цього наближених до Путіна людей в Сполучених Штатах. І паралельно ця ж сама робота проводиться в Британії. Але, звичайно, що це стосується не лише, перш за все, Росії, але не лише Росії, а і інших країн пострадянських там, чи східноєвропейських, де такі схожі системи там олігархічного якогось капіталізму і так далі, з виведенням економіки, з виведенням коштів в офшорні зони, потім їх легалізацію. А той самий прокурор Луценко нам якби розказує і пояснює, і показує на пальцях, як працювали в офшорних зонах гроші Януковича, на які було конфісковано і таке інше. Вони теж проходили велику схему відмивання там через офшорні зони, ну, щоправда, на Далекому Сході, Південно-Східній Азії, потім Балтія, там Рига і так далі, і тільки потім поверталися в Україну. Тобто це є просто економіки, які базуються на такій схемі, і цьому потрібно протидіяти. Тому що, ну, це якраз і є удар по системі корупції. Перш за все, саме по живих корупціонерах, які володіють зараз, чи безпосередньо, чи через підставних осіб, чи через членів сімей, як ви зацитовували, якимось майном, нерухомістю, активами на території Британської королівства. Так, пане Володимире, про кремлівський список ви задали, про Росію. До цього питання одразу перейдемо. Щойно послухаємо телефонний дзвінок. До нас зателефонував хтось з наших глядачів. Доброго вечора, вітаємо вас. Хто ви, звідки і, можливо, у вас є запитання до нашого гостя? Добрый вечер. Доброго вечора. Алло. Ага, это Мариуполь. Меня зовут Вера. Я хотела задать вопрос вашему гостю. Извините, забыла, как его звать. Пане Володимир Горбач. Мы стремимся... Алло. Так. Понял. Пан Володимир Горбач в нашій студії, так. Володимир Горбач, скажите, пожалуйста, вот у нас такой лозунг у нашей власти «Мы идем в Европу». А существует ли в Европе такая мораль, где страна 4 года в войне, и там прокурор, ну, остальных не буду называть, едут на такой ужасный отдых? Это называется во время войны ужасный. Мораль как существует. И, во-первых, как может в воюющей стране прокурор зарабатывать такие деньги морально, а военные наши копейки, и идут люди вынужденные, туда сидят в этих грязных каналах. Может такое случиться в Европе? Мораль, это же весь мир видит. Ну, Как можно голосовать за таких людей? Ну, к сожалению, других нет. Вот самое страшное. Спасибо. Спасибі вам. Ну, перш за все, в Європі це і в тому числі і в Україні, і в тому числі в Маріуполі. Маріуполь теж знаходиться в Європі. Щоправда, в Європі величезна різниця між Україною і тією ж Великобританією, про яку ми щойно говорили, там в рівні життя і всьому іншому. Але такого роду,
скандали чи не скандали, такого роду поведінка, вона демонструється багатьма політиками на Заході. Принаймні, дуже довгий час в Італії був прем'єр-міністром Сільвіо Берлусконі. Він був і будівельний, і медіамагнат, і багато собі чого дозволяв, і медіа справді за ним полювали, там і було дуже багато різних скандалів, в тому числі і якісь пов'язані з надмірною розкішу і таке інше. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп дуже багато часу, зараз американські медіа його критикують, дуже багато часу, непропорційно багато часу проводить на своїх гольф-клубах, ранчо і так далі в Флориді, в курортній зоні, теж, так би мовити, відпочиває. Але принаймні нема запитань, що не за свої, бо за свої, тому що на своїй дачі, так би мовити. В нашому розумінні дачі, маєтку. І там, звичайно, що це мирний час, звичайно, що це робиться за свої кошти, задекларовані там і таке інше. І якось суспільство це морально не дуже, так би мовити, схвалює, не дуже толерує, але при тому всьому голосує, і ці політики перемагають і достатньо довго можуть триматися в політиці. Я думаю, що неможливо пояснити нашій зараз глядачці в Маріуполі цих речей, бо вони справді суперечать моральному стану нашого суспільства, тій ситуації, в якій ми перебуваємо. І пояснити це неможливо. Думаю, що для того, щоб зрозуміти це чи пояснити якось, треба відсторонитися від, емоційно відсторонитися від нашої проблематики. Але пояснення те, яке ми почули і від президента практично, і від Луценка, полягають в тому, що в інший спосіб вони теж не можуть відсторонитися від того емоційного поля накалу і тиску, який є всередині України, який безпосередньо пов'язаний з їхньою роботою і виконанням ними функціональних обов'язків. Бо справді це 4 роки, і справді будь-яка людина може стомитися за 4 роки. І не легше буде, звичайно, нікому з нас, якщо хтось, так би мовити, на цій роботі за рахунок того, завдяки тому, що не зможе відпочивати, перестане функціонувати. І знаєте, тут, власне, йдеться про, і глядачка про це говорила, там моральний аспект такого відпочинку в час війни, коли в країні війна, а людина з Маріуполя, прифронтове місто, напевно, найбільше про це знає, орієнтується, що таке жити за кілька кілометрів від війни. І проблема в тому, що коли йдеться про щось і варто коментувати моральний аспект тієї чи іншої ситуації, це, власне, найважче, бо з точки зору моралі в кожного може бути, в кожного своя мораль, зрештою. Поки що на цьому ставимо 3 крапки. Про кремлівські списки ви згадали, власне, про Росію. І з цього приводу додамо інформації, обговоримо це. Власне, минулого тижня Вашингтон відвідали директор служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін, глава ФСБ Олександр Бортніков і керівник ГРУ Росії Ігор Коробов. І усі троє, до речі, перебувають під санкціями Сполучених Штатів Америки. Візити і консультації відбулися за кілька днів до того, як американська адміністрація представила Конгресу кремлівську доповідь згідно з актом протидії противникам Америки через санкції, затвердженим минулого року Конгресом і підписаним президентом Сполучених Штатів. І безпосередньо щодо цих відвідин керівників спецслужби Російської Федерації Сполучених Штатів маємо коментар, заяву речниці Державного департаменту США Хезер Науерт. Давайте послухаємо. Я можу сказати вам у загальному контексті. Якщо певні речі перебувають в інтересах національної безпеки Сполучених Штатів, такі як інші країни, ми маємо можливість утримати це, щоб люди могли приїхати до Сполучених Штатів. Немає секрету в тому, що попри наші численні розбіжності, і ми про них щойно говорили з російським урядом, ми також маємо сфери, де повинні працювати разом. І одна з них – боротьба з тероризмом та ІДІЛ. І на цьому я зупинюся. І на цьому безпосередньо, власне, Хезер Науерт, речник Держдепу США, зупинилася і вже не стала відповідати на уточнюючі запитання журналістів про в'їзд керівників російських розвідслужб до Сполучених Штатів, які перебувають під санкціями. Знаєте, з цього приводу я навіть не знаю, як запитання сформулювати. Можливо, просто у вас є своє бачення цієї ситуації. Скажімо так, це дуже тривожний сигнал, дуже тривожне повідомлення, бо
І поки що ми не можемо ще, мало інформації, ми не можемо зробити якихось остаточних висновків, припущення певні є, вони робляться, але ця історія ще не завершена. Я все-таки сподіваюся, що найближчими днями ця історія з санкціями матиме продовження в адміністрації Трампа. Бо, наприклад, міністр фінансів Мнучин, він говорить, що будуть накладені санкції. Впродовж кількох місяців Так, навіть він про це каже. Так, що це що якесь to be continue, бо буде ще якесь продовження в цій історії. Але сам факт співпадіння в часі цього приїзду російських керівників російських спецслужб напередодні ухвалення цього рішення і розгляд, і те, як було воно ухвалено, як списки ці були оприлюднені, в якому вигляді, з заміною певною, про це теж є свідчення. Це, на мою думку, однозначно свідчить, що головною метою цього візиту були саме переговори саме на тему про цих санкціях щодо російського естеблішменту. І щось росіяни привезли, вони щось показали, щось пред'явили, що змусило американців, так би мовити, призупинити той план, який був прописаний в самому законі. Думаю, що відповідь все одно буде через якийсь час. А те, що впустили, так би мовити, під санкціями, той самий Наришкін, який зараз керує службою зовнішньої розвідки Російської Федерації, а в момент окупації Криму був головою Ради Федерації, і він Державної думи. І він, так би мовити, теж голосував за ці всі зміни до закону, Конституції, надавав, тобто він фактично несе відповідальність, і тому він є під американськими санкціями, тим не менше він приїхав. Так робиться коли? Коли людина приїжджає з якимось мандатом, наприклад, в Організацію Об'єднаних Націй, як член делегації, тоді санкції не працюють. Санкції накладаються проти того, що він, якщо сам захоче, то може приїхати. А в даному випадку, якщо він приїхав, то це означає, що він не сам захотів, а що його погодились впустити, його навіть, можливо, запросили. З одного боку, це була ініціатива Путіна відрядити їх туди, але з іншого боку, американці, адміністрація Трампа погодилася з ними розмовляти. І зараз нам подають це, що головна тема була розмова боротьба з тероризмом і таке інше. Я думаю, що це вже пояснення того, що зроблено, більш-менш таке, яке б сприйняв американський виборець. Але думаю, що насправді говорили саме про санкції. Я думаю, що насправді могла б бути спроба такого зустрічного шантажу з боку росіян когось в адміністрації президента або і самого президента Трампа. Бо про це чуток і розмов дуже багато, і розслідування спецпрокурора Міллера, воно також в самому розпалі в самих Сполучених Штатах. І, звичайно, що якщо Конгрес може тиснути на Трампа в цьому питанні, приймаючи такий закон, то чому не може тиснути той самий Путін, наприклад, якщо в нього щось є, як підозрюють про це супротивники Трампа. Але тим не менше, я думаю, що все одно ми матимемо продовження цієї історії, і механізми, інститути американської держави, вони виявляться сильнішими, ніж оці всі будь-які суб'єктивні коливання, побоювання, гальмування цього процесу. Бо закон є закон, і Конгрес є Конгрес. І вибори до Конгресу будуть восени цього року. І, власне, про вибори до Конгресу ви згадали, та багато з експертів говорили про те, що можливо, або принаймні, якщо факти деякі докупи скласти, і, власне, їхню хронологію, можливо, оприлюднення цих списків, це була так звана жовта картка Росії, для того, аби вона не втручалася, або принаймні не намагалася втрутитися, як, скажімо, є факти про втручання на президентських виборах, не намагалася зробити те саме під час виборів до Конгресу в листопаді 2018 року.
одне з припущень. І, власне, те, про що ви говорили, що насправді оця історія з заміною списків і так далі, тут навіть більше не йдеться про російсько-американські відносини, а більше йдеться про те, що всередині Америки, як то кажуть, в королівстві не так все спокійно, і відбувається жорстке протистояння між гілками влади в самій Америці. Відбувається жорстка політична боротьба, знову ж таки, так, звичайно. Це найголовніший чинник, який впливає на поведінку американського президента. Ну, тут так, давайте згадаємо, бо коли в цей закон запроваджувався влітку, то його автори виписували дати, в тому числі оце початок лютого, кінець січня, початок лютого, оприлюднення цього списку, спеціально під хронометраж виборів у Російській Федерації. Тому, бо ідеологія цього закону, законодавець замислювався, що буде оприлюднена інформація, не просто список людей, яких всіх ми зараз побачили, фактично там все можливе оточення Путіна, всі посадові особи і всі олігархи, які тільки є в Росії, в яких більше ніж мільярд доларів суто формально. Формальний критерій було вжито при укладанні цього списку. Але мали бути оприлюднені дані, скільки в кого і яким чином вони зароблені, і де так би мовити, зберігаються, яким способом виведені, і яким чином це зводиться знову ж таки до Путіна, де там якісь так звані підставні особи, які тримають, на яких записані кошти Путіна, а він насправді не фігурує. І в списку нема самого Путіна, це теж один момент. Але треба сказати, що список, коли відбулася ця підміна, то він став ширший і більший, а не вужчий, як можна було би побоюватись. Тобто всі лобійські намагання російських олігархів якось там вплинути і щоб виключити своє прізвище з цього списку, все це не спрацювало. Навпаки. Інша справа, яке буде продовження. І от теж та думка, яку ви сказали, що це була спроба вплинути стримати росіян від впливу на вибори до Конгресу, я не думаю, що так швидко до Конгресу, але чим ближче ми будемо до виборів до Конгресу, тим більша вірогідність буде запровадження все-таки цих санкцій, які зараз відкладені. Я почула, маємо ще кілька хвилин, хочу ще важливу тему обговорити, про те, що в ОБСЄ закликали президента Польщі ветувати так званий закон про бандерівську ідеологію. Давайте послухаємо і продовжимо. Свобода вираження поглядів має особливе значення для істориків і вчених. Історія – це питання незалежних наукових досліджень та вільної дискусії, а не судового рішення. Закон повинен бути відхилений як непропорційне обмеження свободи вираження думок. Покарання за висловлювання думок про історичні факти несумісне з міжнародними зобов'язаннями, відповідно до статті 19 Міжнародного пакту про громадянські і політичні права. Пане Володимире, другий день, коли ми говоримо безпосередньо про цей скандальний закон, який Сейм прийняв, Сенат ухвалив. Як Україні, на вашу думку, варто на це реагувати і чи взагалі варто реагувати? Це та ситуація, коли не реагувати вже не можна, і реакція вже відбулася, вона вже пішла, реакція була достатньо швидка, оперативна і доволі таки риторично тверда. Це була і заява Порошенка на рівні президента, і потім коментарі були міністра закордонних справ Клімкіна. І дуже багато заяв було інших громадських діячів, експертів, журналістів. Ця тема так би зачепила Україну. Не було реакції опозиційного табору. Я не зустрічав. Ті люди, які Юлія Тимошенко чи і інші опозиційні діячі, вони, той же Саакашвілі, наприклад, вони уникають коментування цієї теми, це, так би мовити, їх не стосується. Натомість підтримують це все. Діячі опоблоку, так само як російська сторона це все підтримала, привітала і так далі. Тобто, хто однозначно на російській стороні стоїть, ті однозначно підтримують, а хто не однозначно підіграє росіянам, той просто мовчить. А якщо говорити про перспективи, знову ж таки коротко, багато хто говорить про те, що насправді на це не треба звертати уваги, це гра внутрішньополітична, зокрема на польський електорат, і плюс-мінус ситуація зміниться після виборів у Польщі. На жаль, ситуація в Польщі далеко дуже зайшла, і не зміниться ситуація після виборів, бо вона вже в громадській думці, це вже сформований, так би мовити, порядок денний, про що вони говорять, про що вони думають. Сформований політиками через медіа і сприйнятий суспільством, і засвоєний більшістю
більшістю суспільства. Тому з цією Польщею нам доведеться жити, з цією Польщею, з такою Польщею нам доведеться співпрацювати, співробітничувати і вибудовувати майбутнє. Минуле на оці всі, так би мовити, спроби затягнути нас знову в минуле і посварити, потрібно реагувати от саме такий спосіб. Залиште, право, кожна нація має право на свою трактування свого минулого. Коли тут цей нинішній закон, він загрожує українцям просто по факту, як українцям, то українська держава, звичайно, повинна цьому протидіяти і проти цього протестувати. І ми в даному випадку не одинокі, бо цей закон створив в Польщі дуже багато ворогів. І Ізраїль, і Сполучені Штати, і Німеччина раніше, і тепер ОБСЄ коментує, і Європейський Союз навіть вже зараз вже порушив процедуру позбавлення Польщі права голосу за столом при ухваленні рішення в Європейському Союзі. Це може бути ще одним аргументом для того, щоб всім разом, всією Європою і всім світом зупиняти певні деструктивні імпульси, які йдуть від нинішнього польського керівництва. Ну, побачимо далі, чи підпише Анджей Дуда цей закон, чи накладе вето. Це вже питання днів наступних. Пане Володимире, я вам дякую за цю розмову. Дякую, що ви до нас прийшли. Нагадаю, Володимир Горбач, український політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, головний редактор сайту Євроатлантика.Інфо, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами під час цієї розмови. Залишайтеся з АТР. Побачимося менш ніж за півгодини.